Цього року площі зернових культур не будуть меншими, ніж минулоріч, запевняють у Департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Область готується до весняно-польових робіт. На нинішній день наші підприємства вже фактично готові до весняно-польових робіт. Ми маємо забезпеченість насінням близько 100%. Ми маємо забезпеченість пальним також близько 100%, але маємо велике зростання цін. На складах нашої області достатньо мінеральних добрив. Дещо гірша ситуація з засобами захисту рослин. Вони привозяться з-за кордону, і тому зростання цін привело до того, що аграрії закупили тільки близько 60% від потреби. А так, по прогнозам, ми готові засіяти площу не меншу, ніж в минулому році.